А в нас позаду вже одна третина цього циклу по софістах. І сьогодні, минулого разу, ми говорили про пайдею, про освіту, взагалі про революційний напрям софістики. Сьогодні ми поговоримо, як я вже сказала на початку, спробуємо охопити неосяжне і впихнути в одну лекцію буття логос етика. Яка людина є мірою всіх речей, і навіщо їй все це треба? Отже, оскільки, в принципі, в нас така загальна тема, ми спробуємо тоді зосередитись на змісті, не розпорошуватись по персоналіях, ми зупинимось на тих, від кого дійшло найбільше. І тому от минулого разу ми закінчили на Горгії Леонтійському, а точніше на двох його учбових речах. Технай називається, це Енкомій Оленні та Апологія Паламеда. Ну, власне, тому ми з них і почнемо. Власне, їх я вам надсилала в якості такого домашнього завдання. Я бачу ще в чатику, що теж Оленні читали. Ну, Паламеда ми почитаємо якраз трошки початок і заключення. Нас там будуть цікавити етичні приклади. Ми два шматочки розберемо. І вже потім перейдемо, звісно, до Протагора і Хомо Мензура, яка от винесена навіть під назву сьогодні. Лекції щодо людини як міри всіх речей. Але почнемо з короткого екскурсу. Я повторюсь, про що ці промови, і спробуємо розібрати кілька шматочків. От, власне, перша з цих речей, яку ви читали, це Енкомій Оленні, переклад специфічний російський, але, на жаль, поки кращого немає. До англійських теж є такі питання, а останнє видання Лакса, яке має бути нормальне, в мене ще немає, на жаль, в електронному вигляді також, тому поки маємо те, що маємо. Ну, принаймні, ми можемо порівнювати з оригіналом, тому що дуже зручно на Вікі-ресурсі, навіть є грекою. А власне, Енкомій Оленні – це демонстрація того, як я казала вже минулого разу, як слабкий аргумент або логос зробити сильнішим. Тон хесо кай крейсо логон пепоєнкай. Ну і, власне, такий аргумент будується в формі умовно-подільного умовиводу, полілеми, і головне в ньому, власне, доказ того, що логос, будучи на рівні з божественною волею, природними явищами, сам по собі може привести до обставин, які з юридичної точки зору можуть кваліфікуватися як обставини непереборної сили. Ну, тобто для Горгія, як я вже казала, сила слова подібна до ліків, фармакон, адже одні ліки витягують з тіла одні рідини, інші – інші, і припиняють одні хворобу, інші – життя. Так само і промови. Одні викликають горе, інші – страх, що пробуджують у слухачах рвіння, а деякі отруюють, він тут грає словами «ефармакеон», душу злобними вмовляннями, зачаровують її, так що варто визнати, що якщо вона підкорилася словесним вмовлянням, то вона не винувата, а нещасна. Ну і, власне, аналогічну думку вже в Філебі переписує Горгію Платон, відзначаючи, що, на думку Горгія, мистецтво, тобто техне, софістичне мистецтво, переконання набагато важливіше за інші мистецтва, адже все те, що йому підвладне, воно робить рабами добровільно, а не насильно. Ну і, власне, трошки зазначу про те, що ми не читали, бо я не бачу поки сенсу, перекладів фактично немає, і тому це промова про те, чого немає, або про природу. І, власне, вона дійшла до нас у двох суттєво відмінних переказах, і тому треба докладно дивитися обидва перекази в нормальному перекладі. Тому я просто про неї згадаю. Це дуже цікава праця, яка, скоріш за все, як Енкомій Оленні була покликана продемонструвати, як більш слабкий логос зробити сильнішим, і вона піднімає дуже цікаві питання. Хіба не представляється безсумнівним те, що нас оточують ось якісь речі? Однак, наскільки це очевидно, як видається на перший погляд? Що яка річ є? То чи була вона завжди, чи колись з'явилася? Вона одна або їх багато? Чи відрізняються наші думки про існуючі речі від тих, що стосуються речей уявних? Наприклад,
яке наше уявлення от про той стіл, або ту шафу, яка стоїть зі мною, або, наприклад, про от він наводить приклад колісницю, яка мчить морем, яке дещо уявне. Тобто, чи це різного гатунку думки, чи це різного гатунку буття? Як словами виразити колір або звук? Тобто, в цілому, якщо речі – це не слова, і ніхто не відчуває і не думає точно так само, як хтось інший, то як щось таким чином сприйняти і пізнане одним можна пояснити іншому? Оцей аргумент, незалежно від того, чи визнаємо його вірним, чи будемо вважати якоюсь риторичною забавою, як вважають більшість, він не вказує на те, що оратор Горгій відкидає істину, хоча він і не визнає її як сократичну, універсальну, абсолютну ідею. Він зв'язаний моральним зобов'язанням уникати обману, а він не має права вводити в оману інших і сам повинен по можливості вміти уникати пасток, які розставляють йому інші люди. Тому він намагається розібратися з цих питань, щоб, навчаючи інших, могти якось провести їх цим терміном. Тернистим шляхом, власне. Вважається, що Горгій навчався Емпедокла, принаймні так каже нам Діоген Лаерцій, але от конкретно в даному випадку, от коли він розмірковує про буття таким чином, видається, що він непогано знався і навіть був в якомусь сенсі таким учнем Зенона Елейського, який один з перших допустив, що всі теорії так чи інакше спираються на недоведені засновки, що всі теорії так чи інакше спираються на відповідні такі специфічні висновки для епістемології, які не дають нам конкретно стверджувати, що ми можемо щось знати. Адже якщо це вірно по відношенню, от, як він розбирає таких наук, як математика, то що говорити про традиційні міфи, віру в богів, різні моральні і правові конвенції. Ну, власне, це насправді, хоча ця теорія видається, що у Сократа така є універсальна ідея істини, насправді вона в нього просто більше прописана, вони на ній більше робить акцент. Натомість побутовому, скажімо так, житті, звичайному людському житті, Сократ так само говорить цю вічну всім відому фразу «Я знаю, що я нічого не знаю». У нас от є з кимось певні судження, але тим не менш ми довершено знати нічого не можемо, просто він думає, що може, а я думаю, що не можу. І в цьому я розумніший за нього. От, власне, фактично те ж саме в епістемологічному сенсі говорять софісти. Так якщо Сократ робить акцент на тому, що є якась абсолютна істина, то софісти роблять трошки інший акцент, до чого ми дійдемо наприкінці вже цієї лекції, семінару. Ну, і, власне, звідси може слідувати, що достовірним критерієм для будь-якого судження для софістів виступає відповідний в даний момент безпосередній людський досвід. І тут є два ключових слова. Це, по-перше, саме людський досвід, і ми з вами спробуємо розібрати, чому. А по-друге, відповідний даний момент. То кайро. Оце от кайро, яке позначає вдалий момент, момент, в принципі, той момент, в який ти знаходишся зараз. Це фактично хайдгерівський дизайн, я не знаю. Ну, от, вона настільки насичена сенсом для софістів і для пізнішої філософії, що воно, в принципі, вводить час як певну філософську категорію, це обговорення. Бо до цього на часі так ніхто не робив акцент. Вже пізніше там стоїки будуть робити акцент, деякі сократичні школи, але тим не менш. Ну і, власне, якщо предметом дослідження є не світ, але сама мова, то, власне, це логічно виходить, бо лише ця мова є безпосередньо доступною нашому розумінню. Тобто ми не можемо сказати, що ми достеменно знаємо там оцей комп'ютер, який стоїть перед нами, ми навіть до кінця не розуміємо, насправді, якщо ми там не інженери, розробники, як він працює до кожної останньої, там, скажімо, там, не знаю, глинти
таке і мікросхеми. Але ми знаємо лише в загальному, і знаємо ми достеменно значення слова комп'ютер, яким ми його позначаємо. От, власне, от про це говорять софісти, і хоча життя сповнене, як вони зазначають, нерозв'язаних суперечностей, і кожен аргумент в практичному плані може от за певних обставин цих Кайро обернутися на свою протилежність, вони кажуть, що утримуватися від суджень недостатньо, потрібно діяти. І, власне, тому вважається, що софісти не є скептиками. Скептики говорять про те, що треба утримуватися, власне, від дії, від того, що може задати такий от момент вибору, коли ти не будеш впевнений в тому, що ти, який правильний вибір ти робиш. Власне, от сучасний дослідник софістів, майже сучасний, Маріон Штайнер говорить про те, що софісти не ступають на шлях скептицизму. Це реалізм і феноменологія, які не обмежуються догматичною схемою, але допускають перспективи, які включають в себе проти суперечності всіх її трагічній інтенсивності. Тобто, в цьому контексті Штайнер дуже влучно відзначив, що софісти так кажуть, що може не бути правильного висновку. А щодо одного і тої ж речі можемо обґрунтувати як одне, як протилежне. І логічно, що одне з них було б істинним. Але це лотерея, ми ніколи не вгадаємо. І відповідно, ми маємо рухатись не за певною догматичною схемою, бо в один час то Кайро буде притаманне інше, нам потрібно в інше. Але ми маємо враховувати всі ці перспективи, в тому числі в їх трагічній інтенсивності, в тому, що те, що зараз ми обрали, вважаючи, що воно краще, в наступний момент часу може обернутися на свою повну протилежність. І тому ми не маємо уникати дії, ми навпаки маємо діяти. От ця необхідна практична дія має доповнюватись також розумінням. І от, власне, в цьому, можу сказати, найважливіший внесок Горгія в історію античної риторики. Оскільки для нього це вивчення способу вираження думок, воно вийшло далеко за рамки мистецтва красномовства, адже це перетворилось в особливу науку зі своїми особливими принципами, критеріями достовірності, адже не дарма, як повідомляється, наш софіст мав звичай говорити, що всякий, хто нехтує філософію на шкоду всім іншим наукам, подібний до нареченого, який бажає, от, прагне до Пенелопи, але при цьому спить служницями. Ну і, власне, після такого невеличкого вступу я хочу, щоб ми розібрали кілька шматочків от із Енкомія Олені невеличкий, власне, і з апології Паламеда. Ну, власне, давайте почнемо з Енкомія Олені. Це одні з останніх частинок. Як же можна вважати справедливим те звинувачення, яке висунуто проти Олени, якщо вона зробила те, що зробила, або тому, що була переможена Еротом, це одна з перших причин, яку він розбивав, або переконана промовами, або викрадена силою, або примушена божественним примусом? Хіба в кожному з цих випадків вона не уникає звинувачення? Цією промовою я позбавив жінку від поганої слави, дотримуючись при цьому того порядку, який встановив на початку промови. Я постарався зняти несправедливе звинувачення і уявлення, засноване на незнанні. Моїм бажанням було скласти промову, Олені похвалу, а мені забавку. Отож, тобто, що, про що він тут говорить, от як ви бачите, що є варіанти причини дій обвинуваченої, от він говорить про те, що про чотири, власне, варіанти, про те, як вони впливають на свободу волі дівчини, чи це був примус, чи це була свободна воля.
що він говорить про певні критерії того, на яких підставах ми маємо її засуджувати чи не засуджувати. І важливим критерієм виявляється знання чи незнання. Ну і, власне, взаємна обумовленість того, що є як ми маємо прагнути до справедливого через знання, і як ми впадаємо в пастку несправедливого через незнання. От я окреслила такі ключові моменти, може, от хтось захоче розкрити якісь з цих моментів, є власні переконання, або щось незрозуміло, от воно неявно, ці тези з цього шматочка, який ми розглядаємо. І взагалі, як ви вважаєте, от може хтось висловиться, яких етичних принципів притримується от Горгій в цьому випадку? Я обіцяла, що буду вас сьогодні мучити, і це буде хоча б на чверть семінар. Ну, власне, стосовно богів, там, по-моєму, було навіть два аргументи. Перше, що її називається Omnia Vincit Amor, що її якби спокусив Амур, Ерот. А другий, що ну так постановили боги, там визначили їй таку долю, і тому вона там мала це зробити без, ну як по примусу долі. Uh-huh. Ну я не знаю, наскільки в античності це взагалі ну було релевантно звертатися до волі богів. Ну от ми знаємо про Едіпа і там переконаність в тому, що ну от Ананке. Власне, необхідність всім керує, і проти таких великих якихось подій в житті ти ніяк не можеш піти. Ну і там ще, власне, ці пророцтва і все інше, що, напевно, людей переконувало в тому, що все визначено. От. Але ну, таким чином в суді можливо було тоді виправдати будь-кого. І насправді, ну, це ж можна використати тільки до Олени, але й до будь-кого. Тоді, ну, будь-який суд, він втрачає взагалі сенс. Якщо в це люди дійсно вірили, то як тоді судова система діяла? Ну, тут є такий важливий нюанс, що, як знову ж таки греки казали, що положено Зевсу, то не, що положено бику, то не положено Зевсу. Тобто те, що було властиве до певних визначних історичних персоналів, те не було властиве для пересічного громадянина. Тобто, по факту, якби там прийшли, от я минулого разу розказувала про судову діяльність, якби в суд прийшли розбиратися, а ось Грицько, там Грицько Антисфен в мене яблук поцупив в моєму саду, а цей Грицько Антисфен каже, ну так бляха мене Афіна сказала яблука тирити, що я можу. Звісно, його б не виправдали, над ним би посміялися. В чому різниця? Тому що він не може підтвердити свої це те, що йому сказала Афродіта, потирити яблук, а він ніяк не може підтвердити. Відповідно, ну, немає значного доказу. Доказ, як ми побачимо, мав дуже велику роль. Ну, точніше, як, скоріше за все, як мені здається, в тому числі якраз в софістів він почав відігравати максимально значну роль. Якраз те, що має бути або безпосередній учасник, або спостерігач, щоб засвідчити, власне, роль свідка в цьому. А в випадку з Оленою в нас є ніби божественне свідчення, таке, ну, я б не сказала, навіть откровення, це розглядається як факт історії, ця ідея з Афродітою, яблучком, усім цим, Афіною. Відповідно, це розглядається саме як конкретний історичний факт, який ми знаємо від Гомерів, Гесіодів і всіх інших.
Відповідно, тут це розглядається як пряме свідчення свідків. Ну, от, власне. Враховуючи, що це ж був класичний міф, власне. Тому, я не знаю, це як там посвячення шапки Мономаха для людей там, не знаю, 15 століття чи щось таке. Тобто це те, що це політичний міф, який вписаний от в свідомість громадян. Тому тут просто до нього апелюють як до прецеденту, власне. Ну і знову ж таки, це ж техне, це практична промова для того, щоб вони просто вчилися, які взагалі можна використовувати. Ну, а не пом'янути богів в ті часи було, ну, допустимо, для Протагора не дуже хорошим варіантом. Тому Горгій тут поступав, ну, тим більше в випадку з Оленою. А от щодо моменту, щодо порядку, визначеного на початку промови. Який порядок? Ну, от він на початку Олени визначає певний порядок, як вони будуть, він буде це розглядати. Це взагалі такий літературний прийом, який, знову ж таки, як мені здається, принаймні в європейській літературі почав використовуватися з якраз суфістів, і йому навіть далеко не завжди слідує Платон, оскільки в нього може бути частина тексту про одне, частина про інше, ліричні виступи усілякі веселі. Тобто він не робить настільки велику структурованість тексту. Тобто, власне, як ми можемо помітити, Горгій зазначив певний план, за яким він буде розгортати свою думку. І він намагався йому слідувати. Як би це не здавалось для нас зараз банальним, але насправді навіть в сучасному світі це дуже важливо, особливо в філософській есеїстиці, в філософських роботах. Ми знаємо той самий аналітичний стиль. От, власне, суфісти вводять в моду цей аналітичний стиль, не просто цього потоку свідомості, який досить часто є властивим, ну, умовно в лапках, звісно кажучи, але континенталом. Але й оцю от конкретну структурованість, розбивку на конкретні тези. От, і це насправді також дуже важливо. Ну і, власне, хочу ще раз підкреслити, от, власне, передостаннє речення. Я постарався зняти несправедливе звинувачення і уявлення, засноване на незнанні. От, власне, от, хеперадхен, каталюсей, мому, адікіан, кайдоксес, аматхіен. А які звинувачення взагалі були до цих енкоміїв? До Олени? Да. Ну, що вона розв'язала війну, по факту. Що вона ніби зрадила своїй, скажімо так, патрії і розв'язала війну, яка вийшла такою доленосною історичною подією. Троянська війна. А яким війна. Саме чином вона є? Тим, що вона спокусилась. От, а, тобто вона сама пішла в полон? Да. Ага. Цікаво. Ну, як на мене, найсильніший аргумент тут увійдена силою, ну, про те, що ну, її варто скоріше пожаліти, аніж її там клясти. Угу. От, бо якщо вона була в полоні, ну, хоча є, в принципі, і інший варіант, коли там жінки в полоні там вбивали себе або ще щось. Там, ну, це прям як вияв гідності якийсь. Але все ж таки, якщо вона захотіла залишитись живою у полоні, ну, то, напевно, ну, вона не такий вже і поганий персонаж.
Ну, знову ж таки, він це ж все ще розглядає для того, щоб обґрунтувати не стільки енкомію Олені, спасіння, власне, Олені, а те, щоб показати, як зробити більш слабкий аргумент сильнішим. Тобто в нас є аргументи, що, по-перше, вона була переможена Еротом, примушена божественним примусом, викрадена силою і переконана промовами. Для грека, на перший погляд, переконана промовами, це є найслабкіший аргумент. І якраз Гургій вводить його серед цих чотирьох і намагається показати, що це не найслабкіший. Він на рівні, він робить його, власне, сильнішим, крейто, і показує, що якщо її хтось переконав, що так буде краще для її патрії, і для неї самої, і взагалі це її призначення, то, власне, тоді, як він говорить, вище, про те, що таку людину, там, де він говорить про речі, треба вважати не винуватою, а нещасною. Так я вам зачитувала, що так що варто визнати, що якщо вона підкорилась словесним вмовлянням, то вона не винувата, а нещасна. А там, де він говорить про промови як фармакон, власне. Тобто, в цьому конкретній прикладі він, по-перше, намагається поставити на один рівень з божественною силою, любовною силою, примусом, силу промови, силу слова, логоса, показати, що він має владу, і за допомогою цього, знову ж таки, з допомогою логоса, це подвійний момент, просто логосом з іншого боку, зняти несправедливе звинувачення, тобто він вводить вже етичні категорії справедливе і несправедливе, і спростувати уявлення, яке засноване на незнанні. Тобто, знову-таки, ми бачимо цю просвітницьку ідею, просвітницьку мету, яку він закладає в свій текст. По-перше, показати силу логоса, показати своїм учням, як можна варіювати і вибудовувати аргументацію, в тому числі в суді. По-третє, показати, що уявлення засноване на незнанні, тобто докса в класичному вже філософському значенні, воно не є, його треба спростовувати в суді. Воно не є, ну, скажімо так, обов'язковою точкою зору. З ним треба боротись. Власне, якщо так розбирати, то мені здається, це вже не дуже схоже на класичне уявлення про софістів, як вам здається? Ну, ось момент, там, оцей слабший аргумент, він доводить про переконання. Ну, от це от ось прям в традиціях, як я уявляла собі. Ну, мене не дуже, власне, переконало, що можна так легко навіяти, власне, нову думку. Ось. А стосовно взагалі намагання висунути критерії винуватості, ну ось це, я думаю, для Полюсу було дуже корисно. І взагалі оця робота, яка направлена на встановлення якихось правил судочинства, ось там. Не судіть тих, хто діяв з примусу і так далі. Ну, ось це вже так виглядає, як вчителі полісу. А Таке. вчителі Греції. Греції. От. Давайте ще розберемо швиденько ще два невеличкі шматочки. Це вже з апології захисту Паламеда. Хто не читав, розкажу, що Паламед – це визначний граматик, учитель Греції. Він багато чого зробив для Елади взагалі, але його в якийсь момент звинуватили в тому, що він перекинувся на бік персів. Ну і ніби там була якась змова, якесь засідання, і відповідно його притягли на суд. І, власне, от Горгій писав,
написав йому промову, яку той сам мав виголошувати, власне. Ну, і от ми розберемо два шматочки. Ось, власне, у вас тут перший, який вводить кілька дуже важливих категорій, власне. Звинувачення, категорія, власне, і захист, апологія, тому називається апологія Паламеда, апологія Сократа вам відома, це суд, крізі, не щодо смерті. Адже на смерть природа своїм рішенням засудила всіх смертних в день їх народження. Суперечка йде про честь, тіміс, і безсмертя, атіміс. Про те, чи повинен я померти справедливо, дікайос, або ж насильно померти з великою ганьбою в результаті ганебного засудження. Такі дві можливості ви керуєте однією, а я іншою. Я правом, ви насильством. Адже ви з легкістю мене вб'єте, якщо захочете, оскільки керуєте тим, що абсолютно не в моїй владі. І ось тут в маленькому шматочку він, по-перше, показав всю сутність судової системи, весь її, скажімо так, обидві її сторони от в класиці софістів, повний її жах з одного боку, таку тиранію всевладі, з іншого боку, максимальну свободу і можливість варіації від громадянина. Ну і, власне, оці дві сили – сила полісу як загалу демосу і сила окремого громадянина. От що ви тут бачите? Що для вас тут впало в око? То, як на мене, просто цей шматочок, ну і той, що ми далі розберемо, він не менш важливий, ніж промова Перікла про демократію. От він стосується того самого. Тобто, от що ми бачимо? Ми бачимо категорії, власне, що є звинувачення, є захист, і що це стосується не смерті. Тобто, важливий момент той, що людським життям не розпоряджається суд, навіть якщо ніхто не розпоряджається, навіть якщо він присуджує до смерті. Значить, це не стосується природного закону, те, що я казала минулого разу на лекції. Софісти підняли питання, яке почнуть обігрувати найвеличніші поети і драматурги того часу, як, наприклад, в Антигоні. Різниця між народним законом або судом тирана, законом тирана і людським, власне, законом, і законом природи. Тут в короткому реченні він це показує, що це не стосується природного закону, того, як я існую, як я повинен закінчити своє існування. Це визначено долею, богами, природою, це природно встановлений закон. Власне, він говорить, що найважливіше, що суд, він судить не щодо того, щодо там, це момент не в покаранні, момент не в самому акті виправдання, а момент в тому, що ми розглядаємо конкретні етичні категорії – честь, тіміс і безчестя, атіміес. І ми маємо визначити так, як буде дікайос, справедливо, власне. І тому є дві сили – сила демосу, власне, яка володіє певним насильством, щоб привести цей вирок привести до певного вироку і виконати його. Але є також і право. Кожен громадянин звинувачений, він має право на власний захист, він має право, скажімо так, не свідчити проти себе вже в сучасній інтерпретації, і він має право себе захищати тими методами, які і тими аргументами, які він вважає за потрібні, навіть якщо вони дуже зухвалі, як, допустимо, тут у Паламеда, або якщо ви побачите, якщо почитати Сократа. У нього також неймовірно зухвалі моменти його аргументації. От, тому давайте ще швиденько глянемо наступний текст. Власне, він тут говорить про знання, гадку, істину.
і про владу над життям і смертю. Тепер я хотів би звернутися до, це вже набагато далі, це про спростування звинувачення. Я б хотів би звернутися до обвинувача. У що ж ти віриш, коли, будучи тим, хто ти є, звинувачуєш таку людину, як я? Адже слід це вивчити, так само, як і суть сказаного тобою, тобто звинувачення, недостойного людини проти людини, що його не заслуговує. Анаксіо, анаксіо. Звинувачуєш ти мене, ґрунтуючись на точному знанні або на гадці. Якщо ґрунтуючись на знанні, то знаєш ти або тому, що сам бачив, або брав участь у цьому, або розпитав учасника. Якщо бачив сам, то повідов цим людям спосіб, яким ти побачив. Яке місце, час, коли, де, як. Якщо беручи участь особисто, то і тебе можна звинуватити в тому ж самому. Дуже багато з цих аргументів використовував Сократ у своїй апології. Якщо ж почуєш від учасника, то скажи, хто він, нехай він вийде, представиться і засвідчиться, адже завдяки свідченням стане найдійніше і саме звинувачення. І до сих пір ніхто з нас не надав свідка, тобто ні сторона звинувача, ні сторона самого Паламеда. Паламед вважає, що він не мусить давати свідка, бо він не може дати свідка щодо того, чого не було. От він зауважує, можливо, ти скажеш, що одне і те ж для тебе не давати свідка, який би підтверджував те, що, як ти кажеш, сталося, і для мене не надавати свідка, який би підтверджував те, що цього не було. Але це не так, адже неможливо засвідчити те, чого ніколи не траплялося. Що ж до того, що було не тільки неможливо, але й легко, і не тільки легко, але й цілком тобі під силу було знайти не тільки свідка, але і лжесвідка, тоді як я не можу знайти жодного з них. Тобто, знову ж таки, він тут піднімає питання буття і небуття. Того, що фактично він тут підтверджує тезу Парменіда про те, що буття є, небуття немає. Якщо буття є, і ти стверджуєш, що воно є, то де твій свідок, що воно є? Я стверджую, що небуття немає, цієї події, в якій ти мене звинувачуєш, не було. Відповідно, щодо цього небуття не може бути ані свідка, ані лише свідка. Тобто не навіть збрехати щодо неї не може, бо небуття немає. Це дуже тонкий філософський момент. Те, що ти не знаєш того, в чому мене звинувачуєш, це очевидно. Тобі залишається, отже, за відсутності знання спиратися на гадку. За відсутності знання спиратись на гадку. Отже, довіряючи лише гадці, найбільш непевній речі, і не знаючи істини, ти, найбільш зухвалий з людей, осмілився звинуватити людину в злочині, що карається смертю. Звідки у тебе усвідомлення того, що я це зробив? Адже всім людям властиво мати думку про все, і ти нічим не мудріший за інших в цьому відношенні. І довіряти слід скоріше не тим, хто має гадку, але тим, хто знає. І не слід гадки довіряти більше, ніж істині, але навпаки, істині більше, ніж гадці. По факту Горгій тут говорить про те ж саме, про що говорить в апології Сократ. Про те, що є я, є ще якийсь чувак, ми обидва не можемо досягти повного знання, але він стверджує, що він щось знає, він стверджує свою гадку, він виводить її в певний абсолют, як абсолютну істину, як звинувачує в цій промові. Я ж хоча б усвідомлюю, що я не маю повної істини, і вже в цьому те, що я знаю, що я не знаю, я крутіший за цього чувака. Добре, я не буду тоді розбирати цей шматок більш докладно, бо в нас немає часу, я хочу вам ще трошки все-таки розказати про буття, етику, а особливо щодо Хому Мензура, а я трошки сьогодні обмежена в часі, в нас залишилось менше години, тому як ви дивитесь на те, щоб я вам надіслала, це вже мій трошки покращений переклад українською, і власне я
брала і греку, хто захоче, зможе подивитися. Якщо до того, щоб ці два шматочки з паламеду я вам надіслала, а ви вже за бажання або підготуєте невеличкий виступ на пару хвилин на наступний раз, можна пишете мені малесенькі есе. Я вам вже зазначила паралелі, які можна провести. Це промова Перікла щодо демократії, це взагалі устрій грецького полісу, це етика, етичні категорії та імперативи, які вкладає сюди. Це питання істини, істини, знання і гадки, їх співзалежності. Власне, момент знання і незнання, і паралелі з Сократом, моменти паралелі аргументації Паламеда в апології Паламеда і аргументації в апології Сократа, якщо хтось читав, якщо у вас буде час це перечитати. Ну і, власне, це от влада над життям і смертю, момент співвіднесення божественного і людського закону. Власне, тому ще можна тем накидати, якщо захочете, я вам накидаю. Як ви дивитесь на те, щоб зробити тут малесеньку промову на наступний раз, або написати мені малесеньке все там, ну там до сторіночки, чи наскільки у вас вистачить натхнення. Що скажете? Ну, давайте, непогано. Хорошо, супер. Угу. Добре, я тоді буквально у твордівському файлі вам це напишу, і ви зможете або надішлю ці два шматочки разом з текстом грекою, і ви можете прямо або в цьому файлі писати своє есе, спираючись на ці тексти, ну або писати там якісь свої замітки, щоб на наступний раз виступити. Тому дуже дякую, що погодилися, буде дуже цікаво, як на мене. А ми терміново скачемо на Протагора. На цьому ми, на жаль, з Горгієм поки закінчимо. Я сподіваюся, ми продовжимо наступного разу. А зараз ми якраз спинимось на тому, що зазвичай, ну, фактично всі, хто чули про софістів, вони знають цю фразу, принаймні її половину. Ви бачите її на екрані, вона називається загалом в західній літературі як homo mensura, це теза homo mensura, і передається через скорочення HM. Але в американській літературі вони передають не через латину, а через, власне, англійську, американську, і тому це в них не HM, а MM. Щоб ви були в курсі, якщо ви будете читати, я вам наприкінці курсу дам список літератури, особливо літератури багато щодо цього, цієї тези, тому що ви були в курсі. Це по скороченню, це HM, homo mensura, або MM. Тобто homo mensura теза – це відома теза Протагора. Людина є мірою усіх речей, існуючих, що вони існують, не існуючих, що вони не існують. Пантен хрематон метрон антропос, тон мен онтон хос естін, тон де ме онтон ос ук естін. Власне, якраз трошки ліричний відступ, у Платона в Протагорі, сам Протагор, стверджує, що він навчає еубулія, тобто доброму обмірковуванню. Що він, власне, має на увазі? Він говорить, що метою мого навчання є гарне обговорення побутових питань і знання, як найкраще управляти власним домогосподарством та міським, щоб бути найбільш здатним діяти та говорити в інтересах міста. Власне, остання частина речення – це як гарний такий підсумок того, що ми щойно розглянули по Горгію. Тобто, як можливість діяти і говорити в інтересах міста. Як це робити? Це, власне, те, чому навчали софісту, те, що я казала на попередній лекції, як бути гарним громадянином. Але починає цю фразу. Протагор трошки з іншого, з дивного, з апеляції не до абсолюту, не до першопричини, не до істини, хоча навіть Горгій до неї апелює. Він говорить, що метою мого навчання є гарне обговорення, гарне в сенсі, ну, добротне, ціннісно навантажене обговорення побутових питань, питань, які стосуються ойкумени, того світу, який оточує людина. Побутових в цьому моменті. Знання, як найкраще управляти власним домогосподарством, можна сказати, навіть власне ойкуменою та міським.
Ну, от, власне, як він до цього прийшов і що лежить в суті оцього їхнього цього його прагнення? Тобто програмну мету ми бачимо. Це теза, яку можна вивісити на бігборді, якби Протагор балотувався в Київську міськраду. Але що лежить в суті цього, власне? В суті цього лежить homo mensura, яка є дуже багатоінтерпретаційна, власне. Ну, тобто ми можемо сказати, що вчення Протагора загалом мало практичну і конкретну мету, як ми сказали, і багато збережених свідчень і фактів говорять про те, що це навчання було в основному присвячене розробці таких аргументованих прийомів, які, ймовірно, досліджувалися в таких текстах, як антології, мистецтво еристики, як ті тексти, які ми бачили Горгія та інших софістів, власне. На жаль, у нас занадто мало дійшло від Протагора. Протагора навіть менше, ніж від Горгія, і ми не можемо сутнісно сказати, яка інтерпретація найбільш близька тим чи іншим тезам, особливо тезі homo mensura. Цілком ймовірно, що такі твердження, якщо в кожному питанні є два логоси, протилежні одне одному, або що неможливо суперечити, разом з цією заявою про посилення слабшого логосу, про яку ми вже говорили, все це належить до цього єдиного контексту, який ми маємо розглядати в певній цілісності. Ну і, власне, щодо відомої цієї тези homo mensura, ми можемо сказати, що це речення відкривало б публічну декламацію епідексісі, з якою він виступав перед публікою, де він мав набрати собі потенційних учнів. Ну, от, власне, уявіть собі, Протагор виходить на сцену, він такий собі, бізнес-тренер по факту, тільки менш маніпулятивний, мені здається, ніж сучасні бізнес-тренери, і він починає свою промову з того, що людина є мірою всіх речей, існуючих, що вони існують, не існуючих, що вони не існують. Ми толком не знаємо, що було далі в промові, навіщо він це сказав. Він хотів привернути увагу, це ми знаємо точно, бо і софісти, і пізніші вчителі риторики казали, що запам'ятовується тільки перше речення і фактично останній абзац висновки, які ви кажете. Те, що посередині людина фактично не чує, особливо велика аудиторія. Вам пощастить, якщо ви ставите кілька влучних анекдотів, бо якось їх відволічете, і тоді вони, можливо, щось запам'ятають із середини, але точно вони запам'ятають перше і фактично останнє речення. Чому він так хотів, щоб це речення запам'ятали? Чому ми його дійсно запам'ятали на тисячоліття? Власне, є кілька тлумачень цього речення. Ми можемо сказати, що одне з найрозповсюджених – це епістемологічне тлумачення. Цікаво, що однією з найвідоміших книг Протагора, про яку згадують і Платон, і Арістотель, це Алітхея. Книга називалась Алітхея. Ну, власне, розраховуючи, що Протагора, як і інших софістів, часто звинувачують в спростуванні істини, можливо, спроби посунути її, скажімо так, з п'єдесталу і якось зняти її вагомість, це виглядає досить таки комічно, насправді, особливо враховуючи те, що дуже часто, до речі, як ви могли помітити з минулого курсу, античні автори не дуже запарюються з тим, щоб якось називати свої книжки. І тому ми отримуємо 25 штук перифюзеус. А тут Платон і Арістотель кілька разів підкреслюють, що це свідомий вимір Протагора, щоб назвати свій твір Алетхея. Ну, власне, це виглядає як якийсь певний каламбур. Власне, ми з вами вже пам'ятаємо, що поняття істина, воно зіграло дуже вагому роль у вченнях ранніх античних філософів. Тобто, обираючи цей термін для назви, Протагор явно хотів представити себе спадкоємцем цієї традиції, але він ставить під сумнів певне існування однієї істини і її такий, скажімо так, тотально-тоталітарний характер, точніше, він не ставить під сумнів буття істини. Але він ставить під сумнів характер, з яким ми її витлумачуємо. Про це трошки згодом.
І як ми побачимо, він намагався частково, спираючись на попередню традицію, частково її оскаржити. Власне, прийом, який він цілком міг запозичити у Ксенофана, коли він так само робить також з традицією і вводить в теологію етику, чого не було раніше. От, власне, вважається, що після цієї промови перед загальною публікою якраз це перше речення з цієї промови також стало епілогом до цієї книги «Алетхея». Ну і, власне, Ейчем, Хому Мензура, оце один з небагатьох автентичних фрагментів Платона, який був, ну, власне, за джерелами сформульований, власне, цими словами. Тобто це навіть, скоріш за все, не переказ, це, власне, цитата. І проблема полягає в його непрозорості. Тобто ще стародавні автори, коментатори, філософи, ті ж самі Платон і Аристотелі, вони дискутували щодо того, що насправді мав на увазі Протагор, і сучасні тлумачення, сучасні дослідження цієї проблематики, вони лише посилили ці сумніви. Вибачте, технічний момент. В мене, як я вже казала минулого разу, за вікном будівництво, тому якщо вам буде заважати сильно цей шум, якщо ви будете його чути, кажіть мені, я тоді закрию вікно, просто поки що душно, щоб його закривати, але ви не соромтеся. Маякуйте, будь ласка, так або в чат. Власне, щодо Homo Mensura, ми можемо сказати, що, скоріш за все, ця двозначність, чи навіть багатозначність Homo Mensura, висловлення, вона була цілком усвідомленою. Сам Протагор умисно так побудував цю тезу. Ну і те, що ця книга про істину Алетхея, вона була не науковим трактатом розвідкою, а вона була записана з публічного виступу. Сам цей момент також був насправді досить таки прогресивним. Це вже пізніше ми маємо діалоги Платона, і то вони на межі між от чимось таким науково-дослідним. Це все-таки ніби запис конференції якоїсь. От провели круглий стіл, там побухали, як на будь-якому бенкеті, от Платон це записав. А от тут ні, це не синопсис конференції, це не науковий трактат, це епідейксис, це виступ перед народом, який толком нічого, ну, він не має високого рівня освіти. Він виступає якраз перед тими, хто має лише базову освіту, тому що він навчав по факту підлітків і людей от молодого віку достатньо. Відповідно, він виступає перед тими, кого він хотів набрати собі на учнів. Це необхідно враховувати. Відповідно, він має їм відразу показати, яким технічним моментом, якому знанню він може відразу їх навчити. Він має показати ці уловки, зробити таке от промо. Ну і, тобто, як пише Лі, а пізніше і Ллойд, він має продемонструвати власну віртуозну майстерність аргументації. Відкриваючи свою промову, Протагор, відповідно, прагнув привернути увагу своєї аудиторії, висловивши дуже таку разючу заяву, але яка має певний натяк всередині себе. І все на цьому, дійсно, якщо так розібратись, немає нічого дивного, оскільки бажання привернути увагу для ораторів – це і зараз цілком логічні прийоми. Але це аж ніяк не означає, як стверджують деякі сучасні дослідники, що HM нічого не означає і не несе конкретного значення. Просто мова йде про боротьбу з потенційно неоднозначними елементами цієї тези. Зокрема, необхідно пояснити термін «людина». Людина є мірою всіх речей. Тобто, що мається на увазі під людиною? А кожна людина взагалі, людство. При обговоренні цього питання значення інших термінів, які складаються речення, там, буття, небуття, речі ті ж самі, воно стане більш зрозуміло, що ми почнемо з людини.
В свою чергу, це, сподіваюся, допоможе нам оцінити основний зміст тези Протагора та сферу його застосованості, щоб визначити, чи є це лише гносеологічною тезою, власне, чи вона також має певні практичні та політичні наслідки. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що спойлер має. Як і для всіх ранніх античних філософів. Ну, як виявиться, речення це можна читати, ну, що логічно, як будь-які такі тексти, на дуже різних рівнях, відповідно до такої архаїчної логіки, яка говорить, що немає необхідності чітко розрізняти різні значення, які наділений цей термін. Тобто в деяких моментах ці рівні будуть дуже жорстко перетинатися, вони не будуть чітко розрізнені одне від одного. Тобто існує три основні джерела для HM – це Платон, наше взагалі найважливіше джерело по софістах – це Арістотель і це Секст Емпір. Власне, всі ці троє, специфіка в чому, чому нам так важко щодо цієї тези, всі ці люди її переказують і розуміють, принаймні на першому рівні розуміння, що термін «людина» позначає взагалі кожну людину. Ну і, власне, у Теететі HM прирівнюється до твердження, що знання – це відчуття. Там взагалі, якщо почитайте Теетет, там взагалі Сократ робить прекрасну річ, показуючи неймовірну здібність до якраз такого софістичного мистецтва аргументації того, чого тобі треба, от в класичному розумінні цього слова. Ну і, власне, він там апелює, зводить цю тезу до того, що знання – це відчуття. Тобто нагадую, що людина є мірою всіх речей, існуючих, якщо вони існують, не існуючих, якщо вони не існують. І Платон так тонесенько підводить Теетета до того, що ну, значить, ти ще вважаєш, що знання – це відчуття. Ну і, власне, це перефразовується таким чином, що як кожна річ представляється мені, такою вона і є для мене. І як вона представляється вам, саме такою вона є для вас. Це Теетет 152а. Власне. І логічно, що якщо вітер здається мені теплим, то для мене він теплий. Якщо для іншої людини здається холодним, тобто, то він для неї холодний. Іншими словами, HM означає, що кожна людина є мірилом її власних відчуттів. І тільки відчуттів. А Протагор стає прихильником емпіричної теорії, яка базує знання на сенсорних даних, тобто на тому, що ми безпосередньо відчуваємо через наше відчуття. А свідчення Платона, звісно, є дуже важливими, його реконструкції використовуються іншими авторами, теж самим Арістотелем і Секстом Емпіриків, від яких ми також чуємо цю фразу. Однак це певним чином це редукційне тлумачення, яке потенційно може ввести нас в оману. Основна мета Теетета насправді полягає не в тому, щоб точно викласти тези опонента Платона, в тому, щоб показати їхні філософські межі, насправді. Тобто Платон, як каже одна дослідниця з сусідньої країни, що Платон, звісно, жорсткий критик, але він не тільки жорсткий, він ще й критик, тут два акценти в цьому. Тому, з одного боку, він жорсткий, він редукує HM, як мені здається, те, як він його намагається спростувати, це виглядає, насправді, максимально софістично і комічно, але з іншого боку, можна сказати, що він не просто жорсткий, він ще й критик, насправді, і він намагається показати, що філософські межі цієї тези, вони є нечіткими. Взагалі ця теза є нечіткою, і в неї є певні обмеження. Ну і щоб один з варіантів, як це зрозуміти за Платоном, власне, це припустити, що Протагор говорив лише про відчуття. Але оскільки неможливо базувати знання лише на відчуттях, ну, що логічно, бо ми користуємося ще й логікою, певним раціональним, абстрактним мисленням, то з цього випливає, що ця теза помилкова. То він показує не стільки помилковість самої тези, скільки неможливість вузького її тлумачення.
Власне, таке суворе емпіричне прочитання, воно є цікавим з історико-філософської точки зору, але воно історично недостовірне по факту, оскільки воно дуже вузько зорієнтоване. І ми достеменно знаємо, що Протагор говорив не тільки про відчуття. Примітно, що сам Платон також допускає, що фраза Протагора має більш широке значення, зауваживши, що, можливо, H&M стосується також усіх думок і суд, власне, в фрагментах 157 та 170, 171. Власне, Арістотель та Секст Емпірик також, ну, там, з певними поправками, але вони підтверджують необхідність ширшої інтерпретації, тому що стосується не лише відчуттів, а й загалом усіх думок і суджень, особливо ціннісних суджень. У цій інтерпретації H&M означає, що кожна людина є головним арбітром усіх її власних суджень. Не тільки про те, що вітер теплий чи холодний, але й про те, що виконання даної дії є правильним і неправильним. Тобто те, що ми з вами розбирали у Горгія, справедливе і несправедливе, він активно вводить ці етичні категорії.